Запоріжець Олег Афанасів пустує вже понад 10 років. Згадує, що спочатку просто хотів випробувати свій характер, фізичний стан, а потім зрозумів, що треба приділяти більше уваги духовному розвитку. Олег пояснює, до пустування готується за тиждень до його початку, припиняє їсти м'ясо та морально налаштовується. Це був 2008 рік. Це був 2008 рік, коли я вперше став на суворий піст. Тоді я протримався тиждень, бо мені було дуже важко і фізично, і морально. У наступні роки я все зробив поступово. Спочатку відмовився від м'яса і риби, на наступний рік – від яєць, а ще через рік – і від молочного. Виходити з посту треба також поступово. Перше, що з'їдає Олег – варене яйце. Так робити радить і дієтологиня Ксенія Сметаніна. Вихід з посту повинен бути поступовим на протязі півтори-два тижні. Це ви поступово в ваш раціон повинні додавати білки тваринного походження. Не дарма кажуть, що перше, що ми повинні на нашому столі після посту – це яйце. Ксенія Сметаніна наголошує, що піст – це не дієта і не засіб для схуднення. Для того, щоб уникнути дефіциту вітамінів, мікроелементів, обов'язково в ваш раціон повинні входити білки рослинного походження. Це бобові, чечевиця. Також для уникнення дефіциту залізу та цинка в організмі треба ваш раціон, щоб був багатий сухофруктами, також нутом, чечевицею, брокколі, кольоровою капустою. Для уникнення дефіциту кальція повинен ваш раціон включати овочі темно-зеленого кольору. Це брокколі, шпінат, кольорова капуста, також соєве молоко, тофу. Для уникнення дефіциту вітаміна D та омега-3 потрібні бути додаткові види добавок у профілактичній дозі. За словами Олега Афанасьєва, піст для нього – це духовне очищення і робота над собою. Я обов'язково перед постом сповідуюсь, причащаюсь. Я обов'язково перед постом сповідуюся, причащаюся, молюся, читаю Євангеліє. Найскладніше для мене працювати над своїми думками та емоціями, бо я імпульсивна людина. На тому, що піст – це період для самовдосконалення, а не засіб для схуднення, наголошує єпископ Запорізький Мелітопольський Фотій. Їжа не робить людину не святою і не грішною. Але їжа, утримання від деяких продуктів, це є засіб, яким ми досягаємо такого самоконтролю, своїх таких тренування своєї сили волі. Найкраще, от коли в піст, коли люди обмежать себе в таких речах, як розваги, даремне проводження часу з якимись там пустими розмовами, осудженням, як у нас люблять посидіти там під під'їздом, там розповідати в кого що. Це період краще потребити примирення з тими, з ким ми ворогували. Але постувати, каже Олег Афанасьєв, не дешево. Чоловік готує вдома, на роботу бере з собою обіди, перехоплює яблуками та горіхами. Поститься дорожче, ніж питатися звичайної піші. Постувати дорожче, ніж харчуватися звичайною їжею. Постійно треба вживати фрукти, бо на одних овочах і кашах не протримаєшся. Треба їсти горіхи, родзинки, зелень, і це все не дешево. За словами запорізької економістки Олени Дудар, набір пісних продуктів дорожчий, ніж середньостатистичний. Окрім цього, каже жінка, ціни в піст перед Великоднем можуть підійматися, здебільшого на базарах, рідше – в магазинах. Дуже часто ми бачимо, що іскусно підвищуються ціни на деякі продукти харчування. Але якщо з точки зору економіки, наразі в Україні не регулюються ціни на харчові продукти як такові, тому казати про те, що коли почався Великий піст, ми побачимо різкі якісь цінові коливання на ринку харчових продуктів, ні, не побачимо. Ми можемо дещо це відчути на сімейному бюджеті кожної родини, тому що це ці певні витрати, вони можуть просто змінитися в бік вегетаріанських або дієтетичних продуктів, які вони самі по собі є дещо дорожчими. Журналісти Суспільного побували на одному з місцевих ринків і поцікавилися, чи активно цьогоріч запоріжці купують інгредієнти до пісного меню. Чи доступні вони і чи планується здорожчання цих продуктів. Як люди купують зелень, овочі, слабо активно? Очень слабо. Дуже слабко. Очень. А якщо в порівнянні з минулим роком? Ну, процентів на 40 хуже.
ціни як до Великодня піднімаєте, тримаєте на тому рівні? Все йде ровненько. Все рівно. Хто раніше покупав, тот її зараз покупає. Хто її раніше не покупав, тот її не покупає. Люди активно купують фрукти. Що беруть? Яблучка, апельсинки, мандаринки, що більше хочуть? Ну, все в асортименті. Все, що є, все купують. До Великодня ціни зазвичай піднімаєте чи лишаєте на тому рівні? На тому рівні. Ну, я ж на посту сидять, так. Да. Ну, на фруктах, так. Да. А що більше вибирають? Яблучка, грушки, ківі, що людям більше подобається? І яблука, і апельсин, авокадо зараз йдуть хорошо. Ківі, ягоди теж. До Великодня ціни піднімаєте чи лишаєте на тому рівні, який був? Ні, із-за кількості денег у народу підняти нічого. Ні, дуже неактивно. Дуже неактивно, ви ж бачите. Активність відсутня. Може, більше бобові, там, фасоль і це, а овочі, фрукти ні. До Великодня зазвичай ціни підіймаєте чи лишаєте на тому рівні? 5-6 часів. На тому рівні. Може, трохи підрости огірок. Нагадаємо, Великий піст розпочався 15 березня і триватиме до Великодня, який в цьому році припадає на 2 травня. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.